Міністерство охорони здоров'я рекомендує всім українцям не панікувати. Але як саме це робити, ми вирішили запитати у кваліфікованого психолога. Але у кого саме, дивимося далі. Інна Чистенко – практична психологиня. Закінчила Чернігівський педагогічний університет. Працює психологом у Чернігівській загальноосвітній школі номер 12. Започаткувала проєкт «Арт-сніданок» та проводить тренінги та майстер-класи з арт-терапії. Любить читати книги та японську кухню. Доброго ранку, пані Інна. Раді вас вітати в нашій студії. Доброго ранку. Розпочнемо розмову з того, чи збільшилась у вас кількість клієнтів на фоні останніх подій, а саме з появою коронавірусу? Ви знаєте, зросла кількість запитів саме з цього питання. І, безумовно, зараз працюємо онлайн, але це людей не зупиняє, тому що ті, хто залишається наодинці зі своїми думками, вони хочуть з кимось поділитися, отримати якийсь зворотній зв'язок, а не лише там щось читати, і просто напруження зростає. Тому дійсно звертаються і стосовно себе, і стосовно як бути з дітьми, як бути взагалі там з питаннями, які стосуються такої непередбачуваності майбутнього, тобто дуже багато запитів. І я думала, що можливо навіть психологія зараз, саме консультування зупиниться. Ні, взагалі ні. А якщо можна, можливо, ви конкретніше скажете, які це саме проблеми? Тобто ми не будемо, зрозуміло, не говоримо про конкретних людей, але все-таки з чим звертаються? Тобто я боюся виходити на двір, або я боюся випустити дитину, або я боюся захворіти, або я боюся померти. От все це? Все це? Ну, ви перерахували майже ключове, що стосується бізнесу, безумовно, тому що не лише вірус, як такий, людей лякає, а й лякає це причинно-наслідкові такі моменти, які незрозумілі. Але от ви просто перечислили ключове. Слухайте, але багато зараз інформації про цей коронавірус, що треба якось себе убезпечувати, треба постійно мити руки. Але на фоні цього інші люди кажуть, що не треба панікувати, друзі. Чому те, що кажуть ці люди, що не треба панікувати, не діє на ваших клієнтів та взагалі на людей? Ну, взагалі, давайте так, негативні думки – це частина нашої реальності. Вони були завжди, і вони, на жаль, чи це добре, чи погано, вони є рушієм нашого розвитку. Десь в середньому у нас з вами виникає на день близько 500 думок. І лише 50 із них, вони зазвичай такі можуть бути негативні, досить негативні, а можливо, у когось і більше. І якщо ми зранку, це вже налаштування. От я дуже люблю вашу програму, тому що ви завжди налаштовуєте на позитив. Розумієте, от ви робите неймовірну справу, тому що все, що ми сприймаємо зранку, наш мозок потім дозбирує. Тобто, вимкнула людина телефон. Ну, що робить людина, коли прокидається? Ну, вона десь там знайшла телефон, і вона дивиться в Фейсбук там ай-яй-яй-яй-яй. І вона вмикає, наприклад, інші телеканали там також все. Тому я думаю, що от зараз ми з вами налаштуємо сьогодні всіх, хто дивиться, на позитив. Щоб їх мозок дозбирував позитивне. Продовж дня людина накопичує цей негатив. І вона вже настільки занурена в нього, що вона не може мислити критично. У нас з вами, уявіть, що у кожного з нас три шапки. І перша шапка, яка така найсерйозніша, найтепліша, це така шапка, яка складає наш такий тваринний мозок, який реагує лише інстинктами. І коли ми відчуваємо небезпеку, цей мозок просто каже, все, все інше неважливо, нікого не слухай, рятуйся. І у нас є три реакції на стрес. Бий, біжи або замри, заховайся. У кожного домінуюча своя реакція. Тому люди дійсно переповнені негативом. От я, зокрема, там друга лікарня, вона дуже класно, вони настільки активно ведуть свою сторінку, але скільки там є відгуків негативних. Чому? Тому що людина, вона завжди, коли їй погано, коли вона боїться, вона шукає винного. І більше того, вона хоче скинути це напруження. Але замість того, щоб зробити руханку, помити власну квартиру, прибрати, вийти, можливо, на подвір'я, власне, там щось зробити, подумати, кому я можу допомогти. А це також про контроль. Запитаєте мене, я тоді розкажу. Добре. От так, людина це не робить, наприклад, але вона шукає когось, кого можна зробити винним. І вона знаходить в соцмережах. А ще дуже класно сказати, що лікарі зараз дуже погані, все дуже погано. Замість того, щоб підтримати, тому що лікарі, вони також чиїсь батьки і діти. І вони також намагаються робити те, що вони можуть. І всі інші, і ви також.
всі, хто можуть на щось впливати, треба підтримувати цих людей, а не навпаки їх негативом ще там більше якимось чином намагатись принизити. До речі, от про соцмережі ми зробили невелике опитування у нашій групі «Ранок на Я Чернігів». І зараз ми запропонували людям відповісти на такі питання, зокрема, що вони роблять під час карантину. Отже, перший варіант – це фільтрую інформацію, чисті думки важливіші за чисті руки. І за це проголосувало 30 наших глядачів. Власне, це найбільше, тому із тої аудиторії, яку ми опитали, це, власне, позитивний результат. З перемогою, друзі, як то кажуть. Посилюю самозахист, пшикаюсь антисептиками і вдягаю маску – 17 голосів. Карантин – який карантин? 5 голосів. Панікую і скуповую усю гречку у найближчому магазині – 1 голос. До речі, ось про це. Зараз я хотіла б запитати… Чому гречка? Ні, не гречку. Про цей дивний шопоголізм, так? От коли ти приходиш до якогось супермаркету і бачиш там трошечки порожню полицю, чому у людей цей інстинкт для того, аби закупити все і як спинитися? Ви ж показали, так? Так. Як спинитися, як не піддатися паніці у супермаркеті? Це цікаве запитання і доволі складне, тому що згадайте новорічні свята, великодні свята. Ми також скуповуємо. Чому? Всі ми поєднані, от, наприклад, тут зараз ті люди, які є. У нас у всіх є з вами зараз таке маленьке колективне поле. Уявіть собі, коли ви заходите в кімнату, де хтось посварився. Ви ж це відчуєте, правда? А ви заходите в магазин, де люди переповнені панікою, вони перенапружені, і вони один одному, це просто такий ланцюжок, вони один одному це напруження передають. Тому найкращий спосіб – це ходити в магазин тоді, коли там найменша кількість людей, це по-перше. По-друге, це складати певний список, що потрібно, що саме. А це дійсно скласти список, потім собі задати запитання, а це дійсно нам потрібно? А яка мета там щось купити? Можливо, там два мішка чогось або третій, навіщо? Він нам тому вмикати критичне мислення, але знову ж таки, щоб ця шапка, яка така найголовніша, тому що друга шапка вона так полегша, це вже наші якісь вам емоції, переживання. І третя це така вже легенька, це якісь настанови, це наше критичне мислення. Так от, для того, щоб перейти до критичного мислення, просто задаємо собі запитання. Є навіть такі техніки, коли люди пишуть, що їх хвилює. Просто сідає людина, пише список саме своїх думок. А потім є таке гарне запитання. Це правда те, що ви написали? А хто сказав, що це правда? Тому що зараз ми з вами знаходимося в такому, знову ж таки, полі, де кожен, хто придумає на якусь там гідотнішу річ, він до себе перекличе найбільшу кількість там лайкаючих. Правда? І інформація зараз будується не за принципом «скажи мені правду», а за принципом «хто придумає щось там, дійсно». От і є люди, які реагують. Я думаю, що і ви отримували там якісь списочки з тим, що не виходьте на вулицю. Там були ми щось... сьогодні, до речі, розмовляли на цю тему. Так із Ігорем, паном Ігорем. Він нам розказував, як відрізняти новини від фейкових та дивитися на правдиві. Тому до речі, от у контексті цього питання ви кажете про те, що от у мережі, от коли ми зранку заходимо, бачимо купу цього обговорення, і потім починаємо коментувати. Так, і ви сказали, що людина таким чином, вона якось виміщає цю напругу, яка в ній є. Ви все-таки радите не читати, можливо, або навпаки заходити і прокоментити? Не щоб вона коментувати, а щоб вона прокоментувала, треба ж прочитати цю новину. Так, і її через себе пропустити. То, можливо, краще не читати. Ну, якщо ви, наприклад, вважаєте, що ви читаєте, і ви дуже занурюєтесь в це, і критичне мислення не працює, то, можливо, краще просто відписатися від всіх. Читайте вибірково, читайте тих людей, які надихають, дивіться тих людей, які мають цікаві роботи творчі. Пане Роман Закревський, моя лишання. І я думаю, що саме це буде ресурсом, розумієте? А коли ми заходимо і бачимо цей хайп, і хто один поперед одним, то людина вже на початку дня, вона втрачає реальність, розумієте? І вона поринає в чиюсь реальність, створену штучно. Ми нещодавно говорили про те, що діти різні оці негативні, там для них створюються інтернет такі, не хочу навіть називати ці там програми, так, де дітей залучають до якихось там жахливих вчинків. Ну там на кшталт колись був синій кіт. А з дорослими зараз відбувається це саме. Але справа в тому, що ми всі в
цьому зараз знаходимось. І дуже важко винирнути з цього, щоб критично подумати. І більше того, розумієте, оце почуття контролю, про яке от ви сказали, люди скуповуються. Раз. Люди читають, коментують. Два. Чому? У кожного з нас є захисна реакція психіки на стрес. Стрес взагалі це добре, це реакція адаптації. Людина навчається, адаптується. Погано це коли дистрес, це коли ми не можемо пристосуватися, ми не навчені. І ми постійно згадаємо зараз, просто думаємо, як пройшло це десятиріччя для України. Ми постійно з вами плаваємо. І не завжди на поверхні. І тому, знову ж таки, це знову знижує критичність мислення. І що відбувається? Справа в тому, що є секрет. Кожен з нас хоче хоч щось контролювати. Тоді це дає нам відчуття реальності. І саме тому люди скуповують, вони щось пишуть, тому що вони тоді стають учасниками, у них є думка, мнення, від слова «мніть». Щось вони там пишуть, кожен себе вважає експертом, розумієте? І тоді складається таке враження, що всі все розуміють, але нічого справжнього в цьому немає. Тому контроль, що це означає? За що я можу в цій ситуації нести відповідальність? На що я можу вплинути? І для цього, знову ж таки, закликаю читати позитивні ресурси, створювати, можливо, навіть онлайн якісь групи підтримки. Щось робити реальне для того, щоб відчувати, що ти всі знаходишся в цій, от просто в цьому просторі життєвому. Чи зможемо зараз ми з вами, ви нам зможете показати декілька ще практичних завдань, як не переживати, як зробити так, щоб ти не панікував? Так, це паніку геть, я так показую. Так, ось давайте розрізаємо. Страх – це така реакція, яка миттєво виникає на якийсь подразник. Паніка – це вже реакція більш така, більш глибока, тобто це вже реагує дуже організм, вже там певні фізіологічні показники змінюються. Перше, ну я знаю, що ця порада, можливо, комусь це здається дуже дивно. Перше, це ми розуміємо, що на що ми хочемо змінити. Кожен з нас внутрішньо, ми з вами досконалі. Людина не потерпає, тут немає пустоти, тому треба її заповнювати. Неможливо, чому не виходить боротися з панікою? Ну, знову ж таки, дякую вам за запитання. Тому що людина намагається подолати паніку, а треба подумати, на який стан я хочу змінити. Панічний стан. Тому що на що ми замінюємо? Це перше. По-друге, головне, це треба висипатися. Ви знаєте. Ми не знаємо, як це висипатися. Якщо ми лягаємо до 12-ї години, а ще найкраще до 11-ї години, то нас всі ці оці гормони, які, скажімо, такі руйнівні для нервової системи, вони всі, організм їх просто утилізує. Розумієте? Наступне – це рух. Ну, зараз от я до вас їхала, знову ж таки, напівпорожній транспорт, стільки людей, які йдуть на роботу пішки і, бачите, в цьому є певний зиск такий, можливо. Тобто рух, обов'язковий рух. Тобто, коли ми ходимо, ми це, скажімо, знову ж таки утилізуємо. Наступне – це коли ми напружуємося. Перше напружується, але відчуття – це дуже важливе, дельтовідна мишця. Тому всі там крутьолочки якісь або всі фізичні вправи, які спрямовані на розслаблення саме цих м'язів, коли ми нервуємо, знову ж таки, кажуть, що кров приливає до тулуба. Все, що розблоковує, тобто дихальні вправи, йога, зараз дуже багато класних уроків. Можливо, ви ніколи не думали, що можна займатися онлайн? Можна займатися онлайн. Все те, що знімає напруження, це треба обов'язково робити. Наступне, це таке поверхневе, думки, що робити з думками. Дуже класно, це когнітивна психологія, ключове. Це людина просто прописує свої думки, проговорює їх. Не обов'язково йти до фахівця для того, щоб це зробити. До фахівця треба йти, коли стан негативний триває більше 2 тижнів. І він триває постійно. А не так, що я сьогодні узяв. Йо-йо-йо, я злякалася. Алло, психолог. Допоможіть. Да. До слова. Якщо ми заговорили про те, про людей, які одразу кидаються до фахівців, ви мені тільки що розповідали про те, що є ще певна фізіологічна реакція, так? От, наприклад, якщо людина теоретично зайшла на цей сайт COVID-19, прочитала симптоми, і одразу через декілька хвилин вона думає, о Боже, я задихаюся. Що робити в такому випадку, коли у людини, можливо, нічого немає, вона була геть здорова, але до моменту, коли вона дізналася про цю інформацію, вона почала собі надумувати, а потім і відчувати.
Добре. Ця людина і медичну енциклопедію прочитає, багато цікавого в себе знайде, правда? От, тому, знову ж таки, критичне мислення, фільтрування, обмеження зайвої інформації, але якщо вже прочитала, да? Пограємо? Давайте. Отже, скажіть, будь ласка, людина, яка прочитала ці симптоми, що вона в цей час подумала? Про що вона подумала? Давайте відверто. Ця людина – це я. Тепер всі дізналися правду, але це буде легше. Так, ну я думаю, що нічого страшного в цьому немає, що я сказала це на загал, але тим не менш. У мене була така ситуація, коли я прочитала ці симптоми і почала кашляти. І я подумала… Про що ти так? Про що я подумала? Я подумала про те, що я боюся, що мене не вилікують. Так, зразу коментую. Страха в майбутньому не існує. Ми можемо тільки залякувати самі себе, правда? Тому скажіть, будь ласка, те, що ви подумали, це відповідає дійсності? Я думаю, що ні, тому що я довіряю лікарям. Так, і це дійсно так, шановні лікарі, довіряю. Так, тоді на початку, якщо б я вас запитала, от коли ви тільки прочитали ці симптоми, рівень напруження, який був по стобальній шкалі? Максимальний, мені здається, знаєш, Діно, це максимальний рівень 101 навіть. А коли ми просто навіть просто поговорили, я вас запитала, це правда? Та? І що ви думаєте, яка думка спонукала вас до такої реакції? І чи правда ви сказали, що ні? Знизилось хоча б на 1% це відчуття стресу чи ні? Ну, насправді знизилось, тому що потім сама, от як ви кажете, вимкнула критичне мислення, подумала, що я не була ні в Китаї, ні в Італії, дякувати Богу, нічого такого не робила, не чіпала, і заливаю все просто антисептиком, тому нічого не може статися. Так, і це от зараз ви показали приклад того, як дуже просто, тому що психологія – це набір такий технік, який можна використовувати просто для власного такого вжитку. Як можна самому собі допомогти? Як можна допомогти тривожній людині, яка каже, я боюся? Запитайте, чого саме ти боїшся? Є така техніка «додивись кіно до завершення». Тобто люди бояться того, що вони вважають, що вони не можуть цього сказати. Тому що якщо вони це скажуть, то це обов'язково здійсниться. Тобто, якщо працювати саме з думками, з когніціями, так, то ми можемо впливати і на емоції, і на поведінку. Саме з думками. Тому що коли людина просто знімає напруження, це поверхнево. Коли вона працює з емоціями, це трошки глибше, але поверхнево. Але якщо вона працює з думками, це перша причина. Кожен з нас вірить сам собі більше, ніж всім оточуючим. І якщо я повірю, що в мене все добре, то хто б мені що не казав, це буде добре. Імунітет, він складається... Зараз, знову ж таки, лише на 10% він залежить від медицини, на 90% від умов проживання, від екології, від харчування, від спадковості і від психологічного імунітету. Коли ми напружуємося, напружується кожна клітиночка і втрачається імунітет, знову ж таки, миттєво. Але коли людина говорить про те, що в неї є мета, є сенс. Нещодавно була цікава консультація, молодий чоловік дуже панікує, такі соматичні реакції, він просто там читає щось або ще щось, і він каже, що зразу йому погано, запаморочення. Я його запитую, які у вас плани на майбутнє? І він каже, навіщо їх зараз будувати? Я живу одним днем, слухайте, ну він же не бабочка-капусниця, розумієте? Тобто, якщо... Як знати? Як це кажуть? Якщо у людини є мета, якщо в неї є сенс, то це рухає її, тому що все, що має сенс, продовжується. А якщо цього немає, то тоді це не лише від грипу людина може загинути. Вона просто себе з'їсть. Тому сенс, мета, розмови з людьми, які надихають, знову ж таки, це не унеможливлює засобів безпеки, але без цього фанатизму, без зациклення цього. Якщо людина відчуває, що зациклюється, фізичні вправи, рухання, рух, дихання. Дихальні вправи також є дуже важливими. 5 кроків і повільний вдих, 5 кроків, так? І 5 кроків повільний видих. І можна дотренувати до 10. І це дуже класно, тому що коли ми дихаємо, коли, згадайте, ми напружуємося, ми дихаємо дуже напружено. Коли ми дихаємо повільно, ми ніби собі говоримо, все добре, я контролюю, все гаразд. Тобто це правильно, що люди в соціальних мережах пишуть, якщо вимкнути там той же Facebook, Instagram, Telegram, то і коронавірус пройде. Він пройде на рівні цього такого залякування. Він, звичайно, є і
знову ж таки, це ж захисна реакція, це коли людина відкидає взагалі існування цього вірусу і взагалі існування взагалі якихось небезпек в житті. Це ще одна реакція захисна. Можна, кожен з нас може свою дізнатися захисну реакцію. Є таке поняття копінг-стратегії, від слова «to cope» – справлятися. І є такий тест, можна онлайн його пройти, подивитися, як я реагую на стрес. Тобто хтось відкидає взагалі, хтось навпаки постійно про це говорить, це пережовує, хтось реагує тим, що він намагається врятувати інших, такий спасатель, побіг там щось, не думаючи про власну безпеку. Тому це дуже цікаво. Це фактично зараз таке поле для соціально-психологічних досліджень. Ну, до речі, ми вже скоро маємо завершувати. Мені підказують, що час вже добігає кінця. Але я але я хотіла б запитати ще про останній такий момент. От зараз карантин, так? Дуже багато людей, я знаю, що залишилися вдома. Зараз вони переживають з приводу того, що вони втрачають прибуток, тобто дійсно є така ситуація. Я особисто думаю, що якщо людина заспокоїться, то потім все можна буде вирішити, якщо вона залишиться здоровою. Можливо, ви порадите якісь, як себе відволікти на цей період карантину, не думати про те, що, ну, яка ситуація зараз склалася фінансова, а можливо переключитися на щось? Не вийде не думати, тому що якщо у людини кредити, бізнес, оренда, певні платежі, то це буде дуже складно. Але зараз такий час, коли є така теорія ВУКА, 4 літери, це модель економічна, яка ще вже буде 20 річчя, вона є, говорить про те, що ми постійно знаходимося в хаосі певному, економічному. І те, що людина каже, я хочу, щоб було як вчора, воно не буде як вчора. Зараз це така, от ми показували на початку з вами хвиля, зараз цунамі. І треба зосередитись на головному і шукати якісь інші шляхи. Хтось їх знайде. Це про адаптивність ми зараз з вами говоримо. Так? Хтось знайде, варіативність підключить, адаптивність, і він вийде на новий якийсь рівень. А хтось, можливо, ні. І ще такий момент, коли у нас, ну, на жаль, у нас низький дуже соціальний капітал. Це коли це такий термін науковий, який говорить про те, що в нас є довіра лише по горизонталі. Тобто ми з вами, наприклад, знайомі, я вам кажу якусь інформацію, ви мені, і ми довіряємо один одного. Якщо ми слухаємо там, наприклад, чиновників, то ми кажемо, або там ми слухаємо мера, то нам здається, що ні, це не може бути правда. І оце така довіра по вертикалі, на жаль, вона у нас дуже маленька, дуже маленька. Тому інфлюенсерів дуже багато, і вони впливають, і навіть ті, що пишуть відверті дурниці. Тому включати адаптивність, варіативність і шукати інші можливості. Тому що дійсно інколи в мене є я, і ми справимось. Дуже дякую вам за цю розмову. Дякую. Сподіваємося, дякую. Що це дякую надихне також і наших глядачів, тому що дійсно, друзі, я вірю в те, що ми переживемо усе. Головне, аби ми були здорові і націлені на позитивний результат.